Військово-морський прапор Збройних сил України замайорів на флагштоку біля Дніпровської міської ради. Жовто-блакитний стяг підняли до Дня українського моря, який відзначають 29 квітня ще з 1918 року. До урочистостей долучилися вихованці Дніпровської флотилії, юних моряків і річковиків, а також учні військового ліцею. Це свято неофіційне і на рівні держави не затверджене. Втім, на думку організаторів церемонії, його варто вшановувати, особливо зараз, після анексії Криму Росією, коли гостро стоїть питання захисту інтересів України на морі. Я сьогодні піднімав прапор Військово-морських сил України. Для мене цей прапор значить набагато більше, мабуть, для всіх присутніх, тому що я хочу стати офіцером Військово-морських сил України. Тому що ця служба, вона відрізняється від всіх інших родів військ, починаючи від статуту, закінчуючи своїми міцними традиціями. Ну, наприклад, є така традиція оморячування, коли моряки заходять на корабель, запливають на дуже велику дистанцію і випивають з келиха, ну, десь літр морської води. Дівчата також можуть принести користь для корабля. Нас навчають будові судна. Ми влітку виходимо на практику, проходимо практику, там дуже цікаво. Я хочу піти працювати на корабель. Можливо, коком, а можливо, й рульовим мотористом, все може бути.